Інтимна пластика – це комплекс маніпуляцій, які проводяться в інтимних зонах жінки для вдосконалення зовнішнього вигляду, корекції розмірів, а також функціонування. Хірургічна пластика передбачає малоінвазивні хірургічні втручання, які в свою чергу не потребують довготривалого періоду реабілітації і, найголовніше, не несе шкоди жіночому організму. Покази до інтимної пластики – це є післяопераційні дефекти, тобто рубці, розриви, ліподистрофія великих статевих губ, зниження сексуального потягу при стимуляції ерогенних зон, значить збільшення і асиметрія великих статевих губ і малих статевих губ, також мимовільне сечеопускання. Процедура інтимної пластики проводиться в умовах амбулаторних, тому не потребує реабілітаційного періоду у стінах стаціонару. Ця процедура не є тривалою і для зниження больової чутливості ми використовуємо місцеве знеболення. Якщо жінка буде дотримуватися рекомендацій лікаря, вона може одразу повернутися до звичного способу життя.